I'm gonna find the pot. Які молодці! А хто ж буде наступним героєм нашого шоу? От так! Тут нам майстер-клас покаже гість з Франківщини. Володимир Тафійчук. Оплески нашому гостю! Гарно переходимо до парку на кінне шоу. Оплески всі. Де наші подарунки? Поки несуть подарунки, ми ще раз поаплодуємо. Добрий день. Осторожно! Наші гуцулики не мали честі.